провести такий захід у Луцьку виникла, можна сказати, спонтанно, як альтернатива на шумілому проєкту, який подали на конкурс громадських ініціатив, фестиваль журналістики, або як його обізвали в середовищі журналістів молодших, непричетних до цього, фестиваль каші. Але насправді потреба провести схожий захід назрівала вже давно, тому що професійного спілкування серед нас, серед нашого цеху бракує. І сьогодні ми поговоримо про проблеми місцевих ЗМІ, які турбують безпосередньо журналістів, які працюють на місцях. Разом з тим відбувається роздержавлення комунальних ЗМІ. Це також дуже актуальна тема. Сьогодні ми про все це будемо говорити. Сьогодні я очікую багато цікавих дискусій, багато цікавих виступів. І перш за все, щоб розуміти сучасні тренди того, що відбувається у медіа, як вони розвиваються на Волині і в Західному регіоні взагалі. Очікую почути щось нове, познайомитися з новими людьми, з професіоналами в своїй сфері. Почути щось те, чого ми, можливо, не помічаємо і не використовуємо в своїй звичній роботі, але на це варто звернути увагу. Найцікавіше записати треба буде після форуму, а не до форуму. Зараз ще мало хто знає, що на них чекає. А ми ж замовили 2 фури з кульками, еліт і взагалі сьогодні фаєр-шоу. Ні, насправді дивувати треба не показухою, а, я думаю, високими стандартами. Ну це звучить так пафосно, стандартами не в плані, типа зараз кажуть, стандарти BBC, типа ржуть з цього, а в плані, яка от чого Україна має, наприклад, розвиватися, тому що кожен має займатися своєю справою. Журналіст – це той, хто буде гарно показувати, передавати, їхати, не боятися далеко на гарні точки, не прогибатися під фінансові інші кон'юнктури, під місцеві. Це дуже важко робити в регіонах, але це можливо. Тому тут треба об'єднуватися гарним людям і такий мій основний меседж сьогодні на форумі.